Це двір одного зі спальних районів міста по вулиці Новокузнецькій, 21. Тут нещодавно облаштували новий сміттєвий майданчик. А тепер працівники Вельтому вивозять відходи. Кажуть, після реконструкції майданчика стало зручніше під'їжджати до контейнерів. Зробили нові площадки для контейнерних баків і пандуси для з'їзду їх. І це якось облегчає роботу грузчиків. Ну, при роботі з баками намного краще стало, що можна контейнер, коли скатив, загрузили і поставили на місце. Намного краще, ніж те, що було раніше. На такому реконструйованому майданчику є спеціально заасфальтований спуск, завдяки чому не псуються колеса контейнерів та й зберігаються відтепер баки під навісом. Також тут встановили два баки для скла та пластику. Цю вторинну сировину вивозитимуть за графіком на сортувальну лінію. Є закон Украина, который нужно реализовывать. Это раздельный сбор. Соответственно, на сегодняшний день это пока пластик и стекло. Если, скажем так, люди будут готовы и будут сортировать этот мусор в дальнейшем, то тогда это будет дальнейшее развитие, будет больше контейнеров на разные фракции. Звичайно, набагато краще вже і нові баки поставили, те, що покриття є, що і можна буде вкидувати туди і скло, і пластик окремо. Це йде на те, що ми будемо все ж таки виховувати громадян наших до більш екологічного, як кажуть, використання сміття. Останній раз сортирую. От бачите, вже не великим тюком виношу, а кожен день через два маленьким. Наразі у Запоріжжі обладнали вже 8 таких майданчиків, зазначають на підприємстві. А ще закликають городян байливо ставитись до того, що зроблено, та не псувати сміттєві контейнери. Щоденно у нас на сьогодні ворують колеса з контейнерів, да? Тобто палять контейнерні баки пластикові, також кидають в баки, як ми ремонтные отходы. К примеру, за год, вот, если подвести итоги, сгорело более 120 контейнерных баков пластиковых. Украли колес, даже посчитать трудно. Да? А чтобы понимать, приблизительно цена одного колеса в закупке около 300 гривен. У планах же у наступному році облаштувати у місті з півсотні нових сміттєвих майданчиків. А ось якщо мешканці будинків бажають встановити такий у власному дворі, то можуть звертатися із відповідним проханням до комунального підприємства «Комунсантрансекологія». Олександра Прошина, Владислав Овчаренко, телеканал Z.